десь в класі п'ятому внутрішній голос говорить мені: «Ігор, ти будеш священником». Підходжу до мами, кажу: «Мамо, ти знаєш, я буду священником». «Ігорку, якийсь тебе вийде священник, ти голосу не маєш». І що цікаво, що закінчую я школу, і знову мені внутрішній голос говорить: «Закінчи школу, підеш в Афганістан, прийдеш з Афганістану, станеш священником». І що цікаво, що я прийшов з Афганістану, нічого не говорило про те, що я буду поступати в семінарію. Я поступив в Вінницький педагогічний інститут. І коли приїхав священник з Червонограда посвячувати могилу січових стрільців, то каже, що у Львові відкривається семінарія. І було б добре, якби хтось від Вінниці пішов в Львів семінарію, щоб Вінниця мала свого українського священника. Якось так серед всіх присутніх, один був галичанин, і всі, серед всіх присутніх якось так всі подивилися на мене. Я кажу, я на другому курсі в інституті, тільки на другому курсі. Вони так ще дивляться на мене. Я того священника, так я голосу не маю. І він каже такі слова, які змінили все моє життя. Синку, головне, щоб ти мав Божого Духа, а Господь тобі голос дасть. І знаєте, і оці слова змінили все моє життя. Я поїхав в Червоноград до цього отця, він мені дав список, верніше, він мені дав літературу, по якій я готувався. І так я поступив в семінарію, і так я став священником. Мені легше, як іншим священникам, бо, по-перше, я маю досвід військовий, я в Афганістані служив в розвідці. По-друге, я маю досвід як військового капелана, бо я був як військовий капелан в Югославії, в Косово. По-третє, я маю досвід вже на сході України, бо був в Слов'янську. Тобто я вже там був, я був в тих краях, я маю певну уяву, що там навколо робиться. І тому я думаю, якщо я зараз, дай Бог, ще туди приїду, то я буду корисний як священник, як людина, яка прийшла війною, як людина, яка має певний життєвий, військовий, духовний досвід. Багато хто підходив до сповіді, багато хто так виливав ту душу, бо все ж таки приходиться воювати, приходиться стріляти в сторону людей. І от коли попадалася людина віруюча, практикуюча віруюча, то це трошки накладало на душу таким тягарем, що, може, я чиню неправильно. Но треба було дати якось тим людям впевненість в тому, що вони виконують свій обов'язок. Бо захист батьківщини – це обов'язок кожного. Тому що, якщо зараз відступити, то оце воно піде на всю Україну, ну, скажімо так, на більшу частину України, ну, воно охопить велику частину України. І оці жертви можуть бути набагато більшими. Тобто від них залежить, коли закінчиться ця війна, і від них залежить кількість цих жертв. Тому що чим скоріше закінчиться ця війна, тим менше буде жертв. Оця вся неправда, яка вилилася проти нас під час цієї революції, то вона зіграла свою роль, люди в це повірили. Бо я хочу сказати, коли приїхала 95-та бригада, вони були недалеко від села, то люди від них ховалися, втікали, бо це приїхав правий сектор їх вбивати. І коли наші хлопці, коли були в патрулю, заходили в магазин, купляли якісь морозиво, сигарети купляли, якусь воду купляли, і купляли цукерки, і по дорозі роздавали дітям. І буквально за пару день, коли вже їхали наші машини, то люди виходили і махали до нас руками. Тобто вони побачили, що вся та пропаганда, якою їх годували стільки років, що вона є неправдива. Що українська армія, вона не є якась злоблива, не є якась каральна, що вона не несе якоїсь певної загрози їхньому життю.